Моє ім'я Володимир, прежде що мої Лоніш. Я, в принципі, боєць батальйону «Січ», якщо чули такий. Тобто на даному етапі ми стоїмо село Піски, якщо чули такі Донецької області. На даному етапі одна з найгорячіших точок. Тобто за 8 місяців, які я там був, жодного дня не припинявся вогонь. Тобто такою періодичністю раз в тиждень або гинули люди, або були поранені. Поранені, в принципі, майже кожного дня. Тому про ті речі мені дуже важко говорити. Більш я би хотів говорити про мотивацію людей, які там стоять. Для мене то більш таке, знаєте, більш до душі. Тому що розумію тих молодих хлопців, які там по 18 років, де коли дивився, коли гинуть діти по 20, по 21 року. Такі речі важко говорити. Але до того часу, коли ти з ними спілкуєшся, ти розумієш, що у них твориться в голові, що твориться в їхньому серці, раді чого вони там стоять і раді чого вони взагалі прийшли туди. Ну, більше з ким я там спілкувався, то скажу, що кожен з них собі сказав, що ми ні сантиметра Московській імперії не віддамо своїй землі. Тому я кажу, навіть я вам скажу більше того, що всі там кажуть, ну там українці, ви там за більше за східняки, цей західняки там, більше всі українськомовні. Я вам скажу, що ну, це далеко не є правда. Багато російськомовних там є, хлопці навіть дуже багато російськомовних по цьому. Можливо, я кажу, такі вони там є такі, що, скажімо, втікли з тої території, там, де вони проживали. І на даному етапі просто московити захопили ту землю. Хлопці звідти просто перейшли до нашого війська, перейшли до наших батальйонів і десь разом пліч-опліч захищаємо нашу країну. Ну давайте ви поки подумаєте запитання. Я би вам, знаєте, що показав таку річ. Наприклад, є зі зброї, яка у нас є, вистрілений тубус. Тобто він, бачите, пустий всередині. Тут є була граната, тобто називається РПГ-22. Тобто всередині така баланка. Тобто ти брав тут таке було кільце, ти кільце відьомлюєш, падає вниз. Ця штука, пізніше ту штуку ти так витягуєш вперед, ця планка піднімається. З тої сторони ти ту планку назад, витягується приціл. Ця штука, вона летить, бачите, є приціл 50 метрів, 150 метрів, 250 метрів. Тобто можна вона йде тобто дальність 250 метрів. Цю штуку вже можна підбити танк. Цією штукою там. Досить ефективно, досить така, знаєте, поширена там. Бо є отаких модифікацій, є декілька. Є 18-го калібру, є 22-го, це є 22-го. Є 24-го, яка вже, значить, вона для, ну, скажімо, вже більш на таку важкішу техніку. І є 32-го, якщо не помиляюся. Тому такі штуки у нас є. Тобто, якщо вам цікаво, наприклад, по аптечці, бо кожен боєць, який є на війні, особливо передові, де, скажімо, регулярно потрапляються ранені, то кожен з нас, ну, має таку індивідуальну аптечку. Досить цікава штука, тобто на початках це було дуже важко. І скажу, що без аптечки, це, ну скажімо, якщо ти не маєш хорошої аптечки і ти є ранений, то в принципі ти, як кажуть, загинув. Бо від такої штуки залежить твоє життя. Від такої штуки тут є всередині бінти такі, які кров зупиняють високого тиску навіть. Тобто, якщо навіть перебити десь отут, тобто, коли фонтаном тече кров, то є спеціальні такі бінти, які називаються целос. Ти просто його розпечатуєш і без всякого тим бінтом просто запихаєш в дыру, там, де рани. А по розрізані рани досить така штука, це американські військові, для військових придумано досить потужно. Не в одному життя спасла. Така маленька штучка, не в одному життя спасла. У мене був випадок, якраз коли я мав їхати до хати сюди на відпочинок, то наші два товариші йшли в окоп міняти хлопців,
з підвалу. І просто вийшли з підвалу, і біля них прилетів АГС, а з АГСу прилетіла граната, розірвалася біля них, і колега впав, і просто чисто випадково його виключилося, а цього контужило збоку лежав. І просто через того, що того виключилося, того по цьому, то стік просто кровно. А був би хоч би трішки шевелився, би десь орієнтувався, де він є, ну ця штука б його спасла життя. І, на жаль, він дівчина загинув. Є отакий укольчик, досить потужний, вже готовий набраний укол. Тобто, щоб ти не помер від бойового шоку, або припинило тобі біль, це ти просто його запихаєш вже, він готовий повністю знаний. І кудись вище рани, якщо рана, вище рани 10 см, або якщо ні, то куди попало в стегно. В принципі, зменшує біль багато раз. Є навіть, скажу, такі штуки, як ножнички, ці теж досить ефективні. Тобто, якщо тебе поранило, ти ножничками тим, бо ти, ну, як буде стягувати одяг з цього, то ножничками через одяг і пішов, порізав. Тобто, зразу зручно дуже надавати медичну допомогу. Так що, є отакий жгут. Також американський, тобто тобі вже не потрібно товариша, щоб тобі наклав жгут, якщо тебе ранило, то треба зупинити кров. О, тобі вже не треба, тобто ти закидуєш сюди, намотуєш тою штучкою самою, і воно тобі стягує, саме тобто ти собі сам можеш перетягнути ногу, чи руку, чи ногу. Тобто теж дуже, дуже зручна і дуже добра і ефективна річ. От, є навіть в мене. Є у мене така штучка, пневмоторикс називається. Тобто, якщо ти отримав кульове поранення, хтось отримав, це ж так, або як особливо, коли пробиті легень, ти, тобто в тебе є підсос, як кажуть, повітря всередині, ти не можеш дихати. Тому ті дві штуки залітає тебе з двох сторін, ти вже можеш дихати на якийсь кусок. Тому так вроді банально з того, але оця штука, оця аптечка, це в принципі одне з тих життів. Тому, як кажу, ми навіть проходили курс, до нас приїжджали спеціальні медики, тобто ми проходили медичний курс, тобто як серце, якщо зупинилося, як давати штучне дихання, повністю як рани обробляти, чим обробляти, як перев'язувати, скільки жгутом тримати, якщо, наприклад, рана вже така потужна, ти її не можеш зупинити нічим, вона просто рвана, розірвана, і ти не можеш її зупинити, то ти вже в крайньому випадку береш оцей жгут і перетискаєш. Бо у багатьох випадках, коли брали жгут, перетискали, тобто після того, за те, що неправильно перетиснули жгутом, бували моменти, що протували просто руку або ногу. Ну, тому от є такі жгутом, то вже крайній випадок, коли ти його вже не користуєшся. От. Але я кажу, наприклад, якщо в літній період ти можеш до 2 годин тримати перетягнуту руку і потихосеньку відпускати, щоб кров могла трішки циркулювати, то в зимовому часу ти півтора години. Не більше півтора години. Вже якщо після півтора години це вже, тобто гарантована ампутація кінцівки, яку ти перетиснув. Так що, от стосовно такого, воюємо ми. Також є у нас і автомати, а між іншим, я навіть біля себе навіть забув, що їхав, бо в штанах це мій сувенір, який я собі зроблю просто на шиї повісив цю кулю. Це куля прилетіла мені над головою. Не над головою, а збоку. Приблизно десь 7 см. Так мені від голови прилетіла, ударилася в землю, і ми вже так викупив, я пізніше так її почистив, такі сувенірчики. Яка прилетіла, був би реально, то я вже вам сьогодні не говорю. І ти, так що я кажу, ще раз вкотре наголошую. Не проводьте час байдуже, не проводьте десь трішки шукайте однодумців. Десь, я кажу, особливо наведіть цей контакт з Східною Україною. Шукайте однодумців, шукайте десь свого віду. Ламайте якісь стереотипи. Ну, до виступу. Все тобі
Я хочу вам, у нас такий дорожок, у нас один дівчинка, ще є молодша Віночка, та вона підготувала вам такий дуже гарний, бо ми готували подарунки і вже віддіслали хлопцям. А можете її написати номер мобільного на цьому листочку? Є дає мобільний телефон? Вообще, будь ласка, на номер. Добре. І тут такі сувенірчики, такі амулетики гарні. Дякую. Такі, я думаю, що... Я кажу, якщо ви малюєте десь листи, пишете листи, пишіть з мобільними телефонами. До речі, було таке запитання у нас від одного хлопчика, який побоявся дати свій мобільний, бо десь почув по телевізорі, що щось там якось пробувати. Ні, у мене буває... Я не знаю, бо я такий запевнений, я не знаю хто. Я, наприклад, тішуся, коли є мобільний телефон, коли він принесли, там листів я писала тобі багато, ну всім написала. Я старався вибирати до нього мобільний телефон. Коли вільний час обістав, і телефон відповідно, все таки дуже приємно. І я так думаю, що ті листи треба ще колись зберегти, в років 5-10 будуть якісь певні музеї, якісь зустрічі і так далі. Я більше не буду.